Ми зараз знаходимося в одній із камер Залошцівської тюрми, яка діяла від 40-х аж по 60-ті роки. Тут десятки було замордованих, закатованих людей у НУПА, і родичів, і багато інших, які були тут, утримувалися, арештовувались, тут розстрілювали їх. І, до речі, їх тіла так і не знайдені. Коли працівники музею прибирали та проводили ремонт, в камерах колишньої Залозецької в'язниці знайшли на стінах написи, розповідає директор місцевого краєзнавчого музею Василь Чишин. Тут було дуже багато сміття в радянський період, вони були закриті, використовувались по-різному, як склад, як овочосховище, лікарні. В процесі оцих ремонтних робіт ми відчищали стіни у пошуках різних слідів. Ось ці фрагменти штукатурок – це оригінальні давні штукатурки. І ось під час оцих от якраз вичищення, тобто знімання оцього пізнішого нашарування, нами були знайдені графіті в'язнів цієї тюрми. Ось тут графіті, де хтось із в'язнів, який тут був, рахував кількість днів. Але цікаво так, що ці дні він рахував групками по три і закреслював. В камері є також написи, які працівники музею поки прочитати не можуть. От якісь літери ми можемо бачити вишкрябані на старих штукатурках. Ось тут, ось літера А. Є. І ці всі написи ми зараз поки що не чіпаємо, оскільки їх треба одразу їх консервувати, щоб вони не обсипалися. Також на стіні камери Василь Ільчишин показує отвори, які можуть бути слідами від куль. Від пострілів. Ну, невідомо. Ми маємо тільки інформацію, що багато хто з в'язнів був розстріляний, а де їх розстрілювали, звичайно, що в підвалах, щоб приховати оці вистріли, звуки. Зверху був районний відділ КДБ НКВС, а в підвалах – три камери. Директор музею показує тюремні двері, які залишилися з того часу. Двері тюремні від камери, які були оббиті бляхою із середини, щоб в'язні не могли їх відкрити. Тут маленьке віконечко, і крім того, ці двері ще закривалися іззовні двома такими металевими засувами. Краєзнавець Михайло Горішний більше 10 років досліджує з архівів кримінальні справи в'язнів Залозецької тюрми. Він каже, в цьому приміщенні на допитах та тортурах перебували переважно зв'язкові УПА, а також їхні симпатики. Бо, власне, повстанці рідко попадали живими в руки і тому, коли привозили вбитих повстанців із полів, з лісів, зі сіл навколишніх, то їхні тіла виставляли на показ під будинком МДБ для того, щоб настрашити людей. Краєзнавець розповів про одного з в'язнів цієї тюрми. У 1945 році було заарештовано молодого чоловіка із села Мильно Луцишина Миколу. Заарештовано лише за те, що він допоміг одного разу повстанцям продуктами. Його тут, у цих камерах, нещадно катували. Білизну, яку він передавав додому, вона була постійно в крові і порвана. Є свідчення людей, як одного разу його вели на допит, і тут поруч стояли люди, які принесли продукти своїм родичам заарештованим. Микола показав на мігах, що він дуже хоче їсти, бо його мордували голодом, щоб покарати за те, що він годував повстанців. Хтось із селян кинув йому кусок хліба, але конвоїр брутально, жорстоко штовхнув, і цей хліб випав із рук арештованого. Микола у цій тюрмі помер. Родичі довго шукали тіло, але так і не знайшли. В архіві СБУ краєзнавці знайшли понад 100 особових справ, які стосуються залізців, повідомив старший науковий співробітник Залозецького краєзнавчого музею Василь Ковбаса. Каже, наразі з них опрацювали 17. Залізці – це був такий центр, де і працював і УНУПА активно, і партизани працювали, і тобто тут відбувалось дуже багато важливих подій. Що робила спочатку німецька окупаційна влада, потім радянська окупаційна влада, і це таки буде урок на майбутнє. Ця колишня в'язниця буде частиною комплексу Залозецького краєзнавчого музею. Архівні справи планують дослідити до кінця цього року, розповів Василь Ковбаса. Оксана Максимлюк, Анастасія Кисіль, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.